П'ятничні посиденьки РНБО вже не так рясніють санкційними рішеннями, тому ми вирішили перейняти ініціативу. Наші аналітики проаналізували списки всіх санкцій ООН, Євросоюзу, США, Великобританії, Австралії, Африки та Канади щодо українців, білорусів та росіян. Всім привіт! З вами ЮКонтрол. Давайте одразу домовимось. Підсанкційні обрані за певними принципами. Це сусідство, спільна економіка, історично пов'язане минуле через СРСР і найбільша кількість підсанкційних серед країн-сусідів. Ну, наче розібрались. І якщо ви не погоджуєтесь з вибіркою, пишіть у коментарях, чому, подискутуємо. Ну і повернемось до нашого дослідження. Отже, санкції – це в першу чергу інструмент тиску у зовнішній політиці та економіці. Вони застосовуються до всієї країни, конкретної галузі або персонально до однієї людини. І останні ще називають розумними, бо точково і болісно б'ють по ключових особах. Так от, 543 українця, 730 росіян і 189 білорусів потрапили до списків перелічених вище суб'єктів міжнародного права на початок квітня 2021 року. Лідер за кількістю введених санкцій – США. До слова, у штатівські списки потрапило найбільше росіян – аж 291 людина. Українців майже утричі менше, а білорусів – у 12 разів. Далі йде Канада, у санкційних списках якої найбільше наших співгромадян – аж 202 особи. Росіян – 129, білорусів – 55. Замикає трійку лідерів Великобританія – 95 українців, 139 росіян і 66 білорусів. А от Євросоюз лояльніше ставиться до накладання санкцій. Замикають список Австралія, Радбез ООН і Африканський банк. А тепер давайте розглянемо причини, з яких найчастіше накладаються персональні обмеження. Українці вносять до міжнародних санкційних списків за загрозу територіальної цілісності та суверенітету нашої держави, корупційні домовленості та втручання у вибори Сполучених Штатів. Перший пункт у підсанкційних росіян з відомих причин теж пов'язаний із порушенням територіальної цілісності України. Крім того, на думку накладачів санкцій, в Росії глобально порушуються права людини, допомагають терористам та кібератакують США. Білоруси ж потрапляють під санкції за фальсифікацію результатів останніх президентських виборів, підрив демократичних засад в країні і за порушення прав людини. А, до речі, інформацію про санкції легко знайти в системі ЮКонтрол. Заходите в картку компанії, і якщо до неї застосовані обмежувальні заходи, експрес-аналіз це відразу покаже. А якщо хочете детальніше ознайомитись із санкціями, клікайте на одноіменний блок і дивитесь. Далі тиснете на птаху біля обраного рішення і бачите повідомлення, які містять деталі. Модуль UControl People теж сигналізує про персональні санкції. Вводите прізвище, ім'я по батькові особи, тиснете перевірити і в панелі зліва бачите результат. Якщо навпроти санкції є цифра, значить особа, яку ми досліджуємо, підсанкційна. Тиснемо туди і бачимо, хто застосовував обмеження, а деталі відкриваються після кліку на птаху. До речі, про санкції в UControl у нас є цілий випуск і посилання на нього шукайте внизу, і там же є посилання на блог, який навчить вас користуватись модулем UControl People. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з UControl.